Схід і Захід разом. Під таким гаслом у Закарпатській області пройшов фестиваль «Поляна сили». Дві команди по 50 чоловік перетягували канат довжиною 100 метрів. Дружину Заходу вела у бій найсильніша людина планети – Василь Вірастюк. Команду Сходу очолив шестиразовий володар титулу «Найсильніша людина України» Олександр Лашин. На початку ми вирвали перемогу, вже майже перемогли, але вони зібралися і нас перетягнули. Но это не главное. Главное было то, что мы показали, что мы должны быть вместе, схід та захід разом, и тогда мы будем непобедимы.